противник підходить на близькій дистанції, і якщо він кучкується, то для того, щоб не сидить багато патронів, в нікуди вставляється отакий приветик, закривається прицільна планка, приводиться на фаєр, і ціли прицілюється і вражається противника. Аналог його БМГ-42 з Другої світової війни. Німці його так і залишили, тільки його трішки модернізували. У нього темп вогню варіюється від 800 до 1000 пострілів. Він у нас, звісно, трошки потерпівший. Йому снайпер відбив мушку, тому тепер наводимось і цілимось по фонтанчикам і трасерам, якщо це ніч. Коли працює, вони кулемети, ми заводимо його, то вони ховаються дуже сильно швидко. Дальність хороша, 5-6 кілометрів, ну так, убойна 3-4. Машину на 3 кілометри 2,5 вверху прошиє. Наші кулібі не придумали такий саморобний пристрій. Цепляється сюди тепловізійний приціл, девайс. Виставляється в ту бійницю ночі і синхронізується з планшетом. Другий чоловік сидить тут, наблюдає за планшетом. І так само ми скрито осматрюємо підходи до нашого СП. Для того, щоб не маячити головою в бійницю і не бути ризикованим словити пулю.